Хмельницькому відбувається другий відкритий чемпіонат України з бодібілдингу, фітнесу, моделінгу та дитячого фітнесу. Приїхали спортсмени з України та Білорусі. Дев'яносто 4 спортсмени з України та Білорусі виступали в 36 категоріях. Розпочали змагання з дитячого модельного фітнесу, де учасниці дефілювали в сукнях та в спортивному вбранні, а судді мали визначити і оцінити пропорції спортсменок. Поворот направо. Далі учасники мали особисті і парні виступи. Організатор чемпіонату, хмельничанин Руслан Сідлецький, виступав у категорії пари з миколаївською спортсменкою Надією Повх. Вони повторили свій виступ останнього чемпіонату світу в Латвії, який судді оцінили як переможний. В парі, я вам скажу так, що перший виступ ми зробили на чемпіонату світу, була підготовка. 3 часа в общій сложності в номері в Литві і в тамборі, де піднімається між етажами ліфт, там чуть-чуть більше місця, ми отработували вже такі нижні всі положення, ну що там чуть більше місця. Ось це вся була підготовка, ну так як Надежда вже професіональна спортсменка, то есть, а я вже сам такий нижній, то я там довго його тренувався, так як я взагалі танцювати ізначально не вмів. Я займаюся більш фітнесом вже років 5, а бодібілдингом це мій дебют, можна сказати. І одразу в парі, і одразу такий результат. Вона в нас зараз один із самих перспективних членів зборної команди Глобальної федерації силових видів спорту. До речі, нас їде вже 9 спортсменів на Містер Юніверс через 2 тижні. От одна із. До участі в чемпіонаті України допускалися діти від 6 років, які виступали в кількох категоріях. Зараз ви бачите індивідуальні виступи дітей 2 вікових груп. Верхня вікова межа для учасників не встановлювалася. На цьому чемпіонаті найстарші атлети серед жінок старші 45 років, серед чоловіків це 65+. У кожній із 36 категорій судді визначали призерів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.